Верховна Рада ухвалила новий закон щодо посилення відповідальності водіїв за порушення безпеки дорожнього руху. Він збільшує покарання за водіння на підпитку і перевищення швидкості. Так, відповідальність за керування авто у стані алкогольного сп'яніння збільшується від 17 тисяч гривень за перший випадок до 51 тисячі гривень з позбавленням водійських прав на 10 років за другий. За третій випадок передбачається конфіскація авто. Крім того, посилюється кримінальна відповідальність за порушення ПДР, вчинене в стані алкогольного чи іншого сп'яніння, що спричинило тяжкі наслідки. За перевищення швидкості руху більше як на 50 км за годину, штраф збільшили з 510 до 1700 гривень. За залишення місця ДТП з 555 до 3400 гривень з позбавленням права керування на строк від 1 до 2 років або без такого. Також збільшено штраф за керування або передачу керування транспортного засобу особою, яка не має права ним керувати, з 510 до 3400 гривень, а повторне протягом року – на 40 800 гривень з позбавленням права керування автомобілем на строк від 5 до 7 років. Нововведення набудуть чинності після підпису президента і оприлюднення закону.